Полуниця в шоколаді – зараз дуже популярний десерт та подарунок. Та мало хто знає, що його можна приготувати вдома. Привіт! З вами «Смак життя» і сьогодні ми разом приготуємо полуницю в шоколаді. Зацікавились? Тоді продовжуйте дивитись це відео. Я покажу вам, як її приготувати, а також розкажу декілька секретів. Тож, просто зараз ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Для приготування полуниці в шоколаді вам знадобиться, власне, сама полуниця. Шоколад у нас це чорний гіркий без добавок, ми вже його попередньо розтопили. І також для декору використаємо сьогодні кокосову стружку. Ви можете взяти як її або дрібно порізані горішки, до прикладу. І також дерев'яні шпажки. Давайте готувати. Беремо нашу полуницю. Ми вже її попередньо промили та підсушили. Тепер на дерев'яну шпажку відсуваємо трошки зелені хвостики. Населяємо на шпажку. Та макаємо в наш шоколад. А тепер прикрасимо полуницю кокосовою стружкою. Можна її макати або посипати. Якщо обмакувати, це більш зручно. Скільки менше буде сипатися. А тепер ставимо нашу полуницю в морозилку на 15 хвилин. Можливо, трішки довше, щоб застигнув шоколад. До речі, якщо ви не знаєте, як приготувати домашній шоколад чи розтопити його, у нас на каналі є про це відео. Його ви можете знайти в підказках та в описі під цим відео. Обов'язково приготуйте таку полуницю в шоколаді та напишіть нам у коментарях своє враження. Сподобалось наше відео? Ставте пальці вверх. Напишіть нам у коментарях, які ще відео ви хотіли бачити на нашому каналі. Ми читаємо усі ваші коментарі та враховуємо ваші побажання. Па-па!